Добрий ранок. Я Шевчук Тамара і я художниця. Тамара Шевчук – художниця. Знає, коли фотографія витіснить живопис. Продала картину за 5 тисяч доларів. Де вчитися на художника? У моєму випадку була така тенденція. Перша художня школа, потім саме студія, а потім вже художня академія. Що бісить в професії? Найбільше бісить в професії саме те, що люди не розуміють, чому такі ціни на мистецтво. Вони думають, ну що намалювати, що це так важко, чи що? Ну намалюй мене безкоштовно, чи тобі ж не важко, ти ж художник. О, я готова вибухнути тоді. Фотографія витіснить живопис. Насправді з появою фотографії дійсно живопис витісняється, але все одно картини будуть жити вічно. Просто їх собі буде дозволяти значно менша кількість людей. Ну і все-таки, бо ці поціновувачі дійсно лишаться. Скільки заробляє художник? Це залежить від того, чим художник займається. Чи він пише портрети, чи розписує стіни, чи проводить майстер-класи з дітьми. Якщо ми говоримо про розпис стін, то ти можеш заробити 25 тисяч спокійно. Якщо ти пишеш портрети, ти можеш як і не мати нічого в місяць, так і заробити за 5 днів 1000 доларів. Саме тому я займаюся різними видами мистецтва і коригую від цього свої плани та свою діяльність. Малювання – це дар? Ні, я не вважаю малюванням даром. Напевно, саме тому, що чим більше практики, тим більш ти професійніший. Це теж навичка, це теж ремесло. Тому чим більше практики, тим більше в тебе починає виходити. Як продати свою картину? Зараз набагато легше, ніж раніше, продати свою картину. Є море онлайн-платформ чи галерей, де ти можеш виставити свої роботи і чекати, поки тобі напишуть. А раніше тобі довелось би робити виставку, запрошувати море людей, преси і тому подібне. І не факт, що куплять в тебе картину чи ні на тій виставці. Скільки коштують ваші картини? Ціна на картини залежить від того, скільки ти часу її малюєш, якими матеріалами ти малюєш і тому подібне. Наприклад, найдешевша моя картина коштує 800 гривень. Це портрет олівцем на А3 форматі. А якщо ми говоримо про олію, це не менше, ніж 100 доларів. Найдорожча моя картина продала за 5 тисяч доларів. І, в принципі, це якраз той максимум, до якого я доростала. Чому всі відомі художники – чоловіки? Так, дійсно, більшість відомих художників – саме чоловіки. І це неспроста, адже світ дійсно був патріархальний. І більшість жінок-художників мусили прикриватися ім'ям чоловіка і писати свої роботи під чоловічим ім'ям. Найвідоміший приклад вплоть до 70-х років минулого століття – це Маргарет Кін, яка писала картини з дітей з великими очима. А чоловік привласнював їх і писав своє ім'я на цих картинах. І саме тому вони продавалися. Яка ваша улюблена картина? Мені дуже важко визначити улюблену картину. У мене є улюблені художники. Я дуже люблю Шелі, Ван Гога. А якщо ми говоримо про Ван Гога, більше мені все-таки подобається «Зоряна ніч». Дайте пораду художникам-початківцям. Найкраща порада – це не зневірюватись та багато тренуватись. Ви ж пам'ятаєте, мінімум 20-100 начерків в день.